Передчасно завершити опалювальний сезон, пропонують столичні чиновники. Керуючись прогнозами синоптиків, хочуть припинити подачу тепла до житлових будинків та об'єктів соціальної інфраструктури. Почнуть із 6 квітня. Медзаклади відключатимуть лише після згоди головних лікарів. Я нагадаю, офіційно опалювальний сезон в Україні закінчується 15 квітня. Однак його можуть припинити і раніше, якщо середня температура протягом 3 днів буде не нижчою за 8 градусів. Через це вже відмовилися від теплопостачання у Херсоні, Дніпрі та на Одещині.